Всім привіт, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Хочу вам сьогодні розповісти про чудовий готель Nana Golden Beach. Чому чудовий? Бо, по-перше, тут all-inclusive, по-друге, повна реновація відбулася в 2021 році. По-третє, мені дуже подобається стиль. Кожного клієнта зустрічають або шампанським, або фреш-лимонадом. Є чорнослив... навіть курага, велком, скажімо так, перекусити. Хоча перекусити я вам буду ще розповідати, де і скільки. Свіжі квіти, ну і ходімо дивитись все-таки, що тут і як. Сігначик, бунгало, сі-фронт. Максимальне розміщення двоє дорослих, двоє дітей. Як бачите, тут є софа, яка розкладається. І ось такий чудовий балкон з фронтальним видом на море. Фронтальніше просто не придумаєш. Клас. Боку, ось такі душові кабіни. Сумочка для пляжу. Ось такі кімнати для перевдягання. Дуже зручно, з полотенцями. Ексклюзив Family. Ой, як приємно, навіть музика відразу. Так, невелика, дуже приємна спальня. Друга кімната. Теж є вихід на балкон. Так, є капці, також місце для двох митись. Душ. Халати теж сейф безкоштовно. Так, міні-бар. Софт-напої та по прибуттю ось такі снеки, потім не повторюють. Що хочу ще сказати, якщо ви хочете поплавати в Олімпійському басейні, він тут теж є, або в закритому зі спа, це коштує 15 євро на годину. Якщо ви йдете в спа, можна користуватись не тільки басейном за 15 євро, а і сауна та хамам. Спа. Давайте подивимось, що тут є. Ой, це одна з моїх улюблених кімнат, бо тут масаж. Також є сауна. Не знаю, тут можна побачити трішки більше. Так, є парна. Нічого ви тут не побачите, пару багато, значить якісно. Є фітнес-клуб. Поряд салон краси. Ну і тут після презентації готелю коментар український. Доброго дня, всіх чекаємо в нашому готелі суперському Nana Golden Beach. Будемо вас чекати, зустрічати, обслуговувати.
Nana Golden Beach 500 номерів, тож в сезон, ви уявляєте, тут може бути більше, ніж 1500 людей, але велика територія, на території є дуже багато чим зайнятись, тому люди один одному навіть пік сезону не мішають. Хочу звернути вашу увагу ось на цю будівлю. Дуже крута ідея, окремо, де ви можете перевдягтись, якщо ви приїхали дуже рано або від'їжджаєте пізно, там є і перевдягальня, і душ. Тобто абсолютно all-inclusive в усьому, комфорт для вас. Далеко не всі готелі на Кріті пропонують вам користуватись all-inclusive, якщо ви ще не поселились о 3-й годині, бо чекін завжди саме о цій годині. І ви можете також користуватись all-inclusive до самого трансферу, котрій би ви не відлітали. Тож all-inclusive починається і закінчується, як тільки ви приїхали, як тільки ви виїжджаєте. Ну і давайте на ось такій машинці проїдемось по величезній території, подивимось, що тут є ще. Так, є анімаційний прям офіс. Тут кожного дня вивішують програми надалі. Бар караоке Діонісіс. Звісно, вдень він зачинений. Один з барів, який працює майже до півночі. Тут кожного вечора жива музика. Також є шахи. Територія біля моря також для фітнесу. Так, і другий пляж виглядає ось так. Він вже більш кам'янистий і не настільки популярний, як попередній, тож тут менш людно. Ще один басейн на території, навіть своя маленька церква. Ну і біля основного ресторану, дивіться, скільки всяких приємностей. По-перше, є пул-бар, по-друге, декілька алякайт ресторанів знаходяться тут же. Ось снек-бар, який працює з вечора і до ранку, щоб all-inclusive не припинявся. В день він теж, звісно, накривається для перекусу, для тих, хто відпочиває біля основного басейну. Ну і ось такий великий, чудовий аквапарк є в готелі. Є більш дитяча територія. І ось така ігрова площадка. Клас! Так, є дитячий клуб. До речі, тут можна навіть лишати, накривають діткам на обід. Є ось така кімната, де вони роблять всілякі ось такі штуки. Є бебі-рум така. Так, це дитячий басейн, тільки він з підігрівом. Поряд йде каліпсо-басейн. Рядом з баром. І зовсім поряд алякарт ресторан, теж з видом на море. Так, на території 7 басейнів, біля кожного є бар, біля кожного є снек, тож тут все дійсно продумано про комфорт відпочинку. І перекусити, і попити, будь ласка, якщо ви відпочиваєте біля басейнів. Так само біля пляжу є завжди і снек, і бар. До речі, про бари. Тут їх 13. Кожен працює в свій відповідний час. Максимально хочу сказати про all-inclusive, що він тут 24 години, але алкоголь наливають десь до 11:30, в залежності від того, на якому барі
Ви відпочиваєте, і снек-бар, який біля основного басейну, він працює до 7 години ранку, з 11, здається, вечора. Як тільки зачиняється ресторан, там ви можете перекусити, навіть нормально плотно поїсти, випити кави, якісь софт-напої, але алкоголю там нема. Це те, що потрібно знати. Що ще знати треба про готель? Готель двічі на сезон приймає заходи, які стосуються тенісу. Тут 21 тенісний корт, оскільки популярно це для відпочиваючих і частенько зайняті, їх зробили платними. Тож, будь ласка, якщо ви хочете пограти в теніс, це буде за доплату. СПА також, тому що, як розповідають представники готелю, буває конфуз у туристів, бо багато хто думає, якщо все включено, то прям все-все-все. Ні, в принципі, по такому ж концепту. По харчуванню, до речі, про харчування добавлю, що тут є 7 алякарт ресторанів. Якщо ви хочете відвідати 3 з них, можна на 7, якщо ночей ви приїхали, і всі можна відвідати, якщо ви приїхали на 14 ночей. Зарезервувати можна це або в application цих готелів Nana Hotels, або на ресепшн. Що ще хочу сказати, що ви маєте зарезервувати, якщо ви хочете зайнятися якимось фітнесом, скажімо так, є навіть 24 години на 7, де ви можете забронювати для себе аеробіку, але саме забронювати, бо також людей багато, є 2 локації, де ви можете цим займатися. Анімація на протязі дня, в принципі, існує багато в яких місцях, тож теж маєте знати, що сумувати вам тут не прийдеться. Готель продуманий так, по концепту, щоб вам не хотілося і не потрібно було виходити кудись. Тож, якщо ви любите так відпочивати, будь ласка, однозначно рекомендую. По-перше, це один з найкращих готелів, я би сказала, на Кріті такого концепту. По-друге, то дійсно все на рівні. В 2021 році була повна реновація готелю. Декілька пляжів, як ви бачили, є піщаний, є кам'янистий, тож теж майте це на увазі. Клас в тому, що якщо ви приїхали без дітей і не хочете, щоб вони вам заважали, є бар, де ви можете насолоджуватись без дітей, прям спеціально продумане місце по проханню, до речі, гостей, які полюбляють повертатися в цей готель знову і знову. Тож, якщо вам сподобався готель так, як мені, будь ласка, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї, з вилітом з вашого міста. І саме так, щоб вам сподобалось. Ну і не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, натискати дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди.